7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Ситуація на сході країни залишається складною. Російські найманці і далі атакують на всіх напрямках. Гаряче на Світлодарській дузі, в околицях Авдіївки та Приазов'ї. Ворог веде вогонь із важкого озброєння, зокрема й по мирних населених пунктах. Під артилерійськими обстрілами напередодні опинилося Зайцеве, що під окупованою Горлівкою. Звідти репортаж Ірини Баглай. Рядочок до рядочка. Кожен клаптик землі засіяний. Неподалік навіть теплички. Щодня Віра Григорівна не розгинається біля свого господарства. Пенсіонерці доводиться вирощувати овочі під кулями та снарядами російських найманців. Тиждень тому під час ворожого обстрілу її сусідка не встигла добігти до укриття. Жінку поранило прямо на городі. Ну, от стріляють, ми робимо. Не боїтесь? Боюсь. І дуже боюсь. А робити треба. А жити чим? За деревами, показує жінка, те, що залишилося від її з сестрою будинків. Та хата згорела, а це все розбили. От гараж був, його нету взагалі. Його взагалі нету, снесло все. Кухню теж все розбило і блоки вибило. Цей сарай розвалило отак на часті. Розбили сарай, вікна там в чотирьох будинках повилітали, дахи побиті. Ну, ведуть ефективний вогонь, але по місцевому населенню. А тут вже пролягає межа, що ділить село на дві частини – підконтрольну Україні та тимчасово окуповану. З нульової позиції теж видніються будинки, тільки вони давно вже не мирні. В цих домах розполагаються бойовики, а туди ведуть спостереження. І точно так же працюють зі снайперських винтовок і з пулеметів. Спочатку працює пулемет, і під прикриттям пулемета починає працювати снайпер. Чуємо постріли, та це, виявляється, бойовики цілять не по наших позиціях. Підствольник працює. А куди вони стріляють? Між собою. У них дуже часто ротація йде, і вони щось там не ділять. Виход. Цю позицію російські найманці рясно поливали артилерійським вогнем. З самохідних артустановок випустили зо два десятки снарядів по українських піхотинцях. Ірина Баглай, Даніель Косаковський, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. Правоохоронці з'ясовують обставини потужного вибуху в Києві. На території складу у Голосіївському районі невідомі кинули два вибухові пристрої. Постраждали 6 охоронців, 2 з них у лікарні, 1 досі не опритомнів. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». З місця події вилучено фрагменти вибухового пристрою, які направлені на проведення експертизи. Попередньо поліція встановила, що 2 невідомих осіб надійшли до паркану складських приміщень, що знаходились під охороною, і кинули на територію невідомий предмет, в результаті чого стався вибух. Російські спецслужби намагалися викрасти в Україні громадянина Росії. Це чоловік, який 2014-го полишив Росію через незгоду з агресивною політикою Кремля. До організації викрадення залучили жителів Харківщини на чолі з колишнім працівником міліції. Ватажок за роботу мав отримати 23 тисячі доларів. Під час передачі грошей усіх членів групи і затримали працівники СБУ. Наразі вирішують питання про оголошення їм підозри та обрання запобіжного заходу. Майже сотню мігрантів затримали поліцейські у столиці. Це вихідці з Азербайджану, Бангладеш, Таджикистану, Узбекистану, Росії. Їх виявили в одному з хостелів. Третина затриманих не мала документів, які надають право на проживання в Україні. До Києва нелегали потрапили з Росії, потім планували виїхати до Європи. За таку подорож кожен заплатив від 3 до 5 тисяч доларів своїм землякам за допомогу. Наразі мандрівники в Деснянському управлінні столичної поліції. Кричущий випадок у лікарні Павлограда на Дніпропетровщині. Медсестра переплутала препарати і видала 13-річній дівчинці замість ліків дезінфектант. Пацієнтка його ковтнула і отримала опік. Усі подробиці в Олени Мендалюк. В обласній дитячій лікарні влада з опіками стравоходу. Їй боляче ковтати навіть воду. Так, дівчинку пролікували у Павлоградській лікарні. Там владі діагностували запалення підшлункової залози. В перший же день лікування медсестра замість пігулок дала їй дезінфікуючий засіб. Я зробила глоток, а то почав все жечь. Я їй говорю, що мені больно, вона говорить, да як, не може бути такого.
И потом она как посмотрела, что да ладно, ахнула, она говорит, меня с работы сейчас попрут, мне все жгло, мне жгло горло, жег нос, желудок. Шлунок Владі промывали 3 години. Лише коли приїхала мати, дівчинку відвезли швидкою до обласної дитячої лікарні. Як з'ясувалося, замість ліків їй дали дезінфікуючий засіб. Телефоном медсестра, яка переплутала препарати, пояснити нічого не змогла. Валентину Сироченко вже відсторонили від роботи. Извините, не могу. Не могу. Я рознервничаюсь, я в больницу попаду, мені плохо, очень не так. У лікарні проводять службове розслідування. Поки від роботи відсторонені і головний лікар, і завідувач дитячим відділенням. Призначені виконувачі обов'язків, виправдовують медсестру. Мовляв, пакети з лікарським препаратом і дезінфікуючим засобом ззовні майже однакові. І обидва у вигляді гелю. Ось так вона спочатку положила її сюди, а потім відсюди вже і брала. Там вже не одне це лікарство, ще другі лікарства брали. А от чому дезінфікуючий засіб зберігався разом із медикаментами, з'ясовують правоохоронці. Зараз поліція проводить першочергові слідчі дії для того, щоб найближчим часом повідомити цьому працівнику про підозру і в подальшому брати міри запобіжного заходу. Стан дівчинки нині середньої тяжкості. У лікарні вона пробуде щонайменше 10 днів. Получають антибактеріальну терапію, противовоспалительну терапію, гормональну терапію. Планується проведення контрольної гастроскопії. Постраждала Влада та її мати. Сподівається, що винних покарають. Якщо поліція доведе недбалість медсестри, їй загрожує до 3 років тюрми. Олена Медалюк, Євген Кононцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Кількість палестинців, загиблих внаслідок сутичок з ізраїльськими силовиками в секторі Гази, зросла до 58. Понад 2,5 тисячі постраждали. Про це повідомило палестинське Міноохорони здоров'я. Ескалацію конфлікту в регіоні спричинило відкриття американського посольства в Єрусалимі напередодні. Від самого ранку тисячі палестинців сходилися до кордону з Ізраїлем у секторі Гази. Вони палили шини і жбурляли в бік лінії розмежування каміння та пляшки з займистою сумішю. У відповідь ізраїльська армія відкрила вогонь. Посольство США з Тель-Авіва принесли після визнання Дональдом Трампом Єрусалима столицю Ізраїлю торік у грудні. Це рішення обурило палестинців, адже вони прагнуть зробити східну частину Єрусалима майбутньою столицею власної держави. Після сутичок у секторі Гази Туреччина відкликала послів зі США та Ізраїлю. За словами президента країни Реджепа Таїпа Ердогана, з дипломатами проведуть консультації. Турецький лідер оголосив триденну жалобу за загиблими, а також скликав надзвичайний саміт Організації ісламського співробітництва. Через загострення ситуації сьогодні екстрено збирають і Радбез ООН. Учорашні сутички в секторі Гази стали наймасштабнішими за останні 4 роки. Безшумний, нешкідливий для довкілля та потребує лише 0,5 кілометра злітної смуги. Такий гібридний літак уже незабаром може з'явитися на авіаційному ринку. Більше про повітряне ноу-хау знає Аліса Орлова. Подивившись на діаграми, розрахунки та схему на цій дошці, зрозуміти можна небагато. Утім, слова «шасі», «кліренс» та «мотогондола» наводять на думку, що ці чоловіки говорять про авіацію. І справді вони – авіаконструктори американського стартапу, який нещодавно анонсував випуск новітнього гібридного літака. Він поєднає у собі класичний реактивний та електродвигун. З одного боку, ми хочемо відкрити, так би мовити, нові горизонти у цій галузі. З іншого, прагнемо удосконалити повітряний машини, адже якихось разючих змін в авіації не відбувалося вже багато років. Водночас такі літаки будуть менш шкідливими для довкілля. До речі, саме авіація протягом довгого часу не могла знайти надійний спосіб зменшення шкідливих викидів в атмосферу. Лайнер, розрахований на 10-12 пасажирів, розвиватиме швидкість 550 кілометрів за годину за максимальною дальністю польоту до 1120 кілометрів. Спочатку розробники задумали його як пілотований бізнес-джет. Однак у подальшому мають намір зробити його безпілотним літальним апаратом виключно на електричній енергії. Електродвигуни набули фантастичного удосконалення із появою електричного транспорту. Якби 15 років тому ми б сказали, що електродвигун на важкий та слабкий для літака, то з появою Тесла ми зрозуміли, транспортні засоби із електричними двигунами можуть бути потужними і мобільними.
Виробники заявляють, гібридні літаки будуть на 80% менш гучними. До того ж, для зльоту потребуватимуть смуги завдовжки лише 670 метрів. Для порівняння, середня довжина смуги на литовищі Бориспіль – 3,5 кілометри. Ці два фактори дозволять змінити карту розміщення литовищ та розташувати їх ближче до міста. У повітря гібридний джет підніметься уже цього року, а 2022-го вийде на масовий ринок. Аліса Орлова, новини телеканал «Інтер». Ну і на цю годину все. Наступний випуск чекайте вже о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.